Ну, сказали ж ключі є, ключі є. Все потрібно перевіряти. Після аукціонів, після страхових. От просто все. Дивимось. BMW X5, 22 рік. В дуже крутій комплектації. 38 тисяч миль пробігу. Незначний удар. Ключ є, презент. Продає, прогресів, страхова. Дуже крута. Ну, сказали ж ключі є, ключі є. А те, що він 98-го року від Є39, ну то таке вже неважливо. Машина не запускається, хоча написано Run and Drive. Ну от як? Ну, це страхова компанія продає. Дивіться уважно на кожен запис. Все, що вони пишуть, все треба перевіряти ось тут, обов'язково.